Звичайний 17-й гомельський автобусний маршрут сьогоднішнього дня став казочним. Два автобуси у 6-м автопарку перепранули у новогодні костюми. А замість водителів і кондукторів зараз там Дід Мороз і Снягурка. І це не усі цуди. Завтра і 31-го головні новогодні персонажі будуть дарити пасажирам солодкості. Свідками казочного старту святочних автобусів стали наші кореспонденти. Марина Сівер'янова протягне. Самі пошили новогодні костюми для автобусів, упригожили салони, зараз там зорне небо, а так само опранули водителю і кондукторів в убори Деда Мороза і Снягурки. У 6-м автопарку вирішили подарити гомельчанам свята після такого тяжкого, літерально для усіх, года. Ми записали новогодні пісні нашим жителям, щоб було веселіше в дорозі. Я убежден, що нашими діями люди, які їдуть на роботу, не будуть їхати з хорошим настроєнням. Замість кондукторів обілішувати пасажирів будуть Дед Мороз і Снягурка. І перед тим, як садитися у святочний автобус 17-го маршрута, лепше вивучить новогодний вершик. Оплатить проезд усе равно придется, але за поэзию можно будет отримать целую кишеню цукерок. Ходить, спрашивать сказочки, спрашивать, любишь ли ты свою маму, дарить конфеты, как детям, так и молодым парочкам. Водитель так само поспел ужиться у новую роль Деда Мороза и обяцает перетворить поездку по звичной маршруте у казочные пригоды. Ездить будем, насколько мне сказали. Вот, приехал ты с Лапландии, да, выучил я только в силу моего возраста, все-таки 863 года, это же вам не шутки. Только 17-й какой-то, сейчас гляну. О! Что вы нам покажете? Это была бумага. Стихи, да? Нет, маршрут. Новогодний маршрут. Да. НГ и 20 НГ. Вот. Если поможет мне моя помощница Снегурочка, ну будем ездить по остальным. Пасажири першого рейсу, які відправилися з Кльонковського мікрорайону, такий новогодній сюрприз від автопарку сприйняли з радістю. Дорослі кажуть, що відчули себе у касці, якої так многим сьоліта не хапіло. Максимально правильне настроєння і навіть приємно, розумієте, настроєння в такому автобусі. Настроєння зовсім другого. Еще одна задумка. Два автобуса, один опранутый у костюм Деда Мороза, другие Снягурки, будут сустракаться на улице Мазурова. И это так само будет видовищно. Чекается, что на святочных рейсах можно будет прокатиться до годины ночи 1 студеня. Марина Сівер'янова, Сергей Камков, телерадиокомпания «Гомель».